Єнс Столтенберг, альянс єдиний у засудженні Росії. Мінські угоди слід виконувати. Тепло не для всіх. Для десятків тисяч жителів Львівщини опалювальний сезон іще не почався. Безпілотний свідок у США оприлюднили відеооперації зі знищення лідера ІДІЛу. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Починаємо з найважливішого. Засідання Комісії Україна-НАТО годину тому завершилось у Києві у Маріїнському палаці. Виступили генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг та президент Володимир Зеленський. Обидва засудили дії Росії на сході України та у Криму. Згодом Столтенберг матиме перемовини з головою Верховної Ради, міністрами закордонних справ та оборони. Генсек НАТО виступить і перед українським парламентом. НАТО не визнавала і не визнає нелегітимної незаконної анексії Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині в своєму засудженні дії Росії. Мінські угоди повинні виконуватися в повній мірі всіма сторонами. І ми очікуємо, що Росія буде виконувати свої зобов'язання за цими угодами. Ми підтримуємо зусилля президента Зеленського з мирного розв'язання конфлікту. Вдячні за наполегливі вимоги НАТО до Росії припинити агресивні дії та вивести війська з окупованих територій України. Україна є послідовним дієвим партнером НАТО, який буде і надалі робити внесок у безпеку на євроатлантичному просторі та за його межами. Розведення сил у Петрівському розпочнеться 4 листопада. Про це на брифінгу з генсеком НАТО заявив президент Зеленський. Зазначу, що цього тижня місія ОБСЄ вже фіксувала обстріли на цій ділянці. Як відомо, умовою початку розведення є дотримання режиму тиші протягом 7 днів. Тим часом на фронті окупанти поновили обстріли з важких мінометів. Зі 120-х гатили поблизу Новотошківського на Луганщині. З мінометів меншого калібру в районі Кримського. Загалом за добу було 19 ворожих обстрілів, найбільше на Луганському напрямку. Минулося без втрат серед військовиків. Бойовики і далі перешкоджають роботі представників ОБСЄ на окупованій території. Як йдеться у звіті місії, цього вівторка в Донецькій області їх не пустили через блокпости на околицях Олександрівського, Новоазовського. Азовська та Безіменного. Президент України Володимир Зеленський мав телефонну розмову із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Лідери обговорили підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі. Своєю чергою Ангела Меркель привітала прогрес у розведенні сил і засобів у Золотому. Перший доторканний. Верховна Рада зняла недоторканність із Ярослава Дубневича та дала згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності. Народного депутата підозрюють у розкраданні грошей «Укрзалізниці». Зокрема, в ГПУ стверджують, що через підконтрольні підприємства Дубневич незаконно привласнив понад 93 мільйони гривень. Натомість він називає подання генпрокурора необґрунтованим і вказує на політичне підґрунтя справи. Опалювальний сезон в Україні розпочався, але не для всіх. У холодних оселях поки що чекають на тепло жителі двох міст Львівщини – Новояворівська та Нового Роздолу. Загалом майже 60 тисяч людей. Деталі розкаже Христина Гашенко. Новий Розділ – один із міських дошкільних навчальних закладів. Наймолодші вихованці закутані в найтепліший одяг, рятуються від холоду за допомогою електрообігрівача. Температура тримається так. В основному в тих межах 15-16, якщо трошки сонечко, то може бути 17. Ну, більше не піднімається. Так одягатися дітворі доведеться ще не один день. Працівники місцевої ТЕЦ наразі тепло запускати не планують. Управитель теплоелектростанції забрагував людям зароблене за кілька місяців. Ми ціле літо вже кликали сюди, і мера він раз був, і всюди зверталися. То ж вечірня місяця не виплата, а де ж він був ціле літо?
Аби жителі Нового Роздолу таки отримали тепло в квартирах, місцева влада погодилася позичити приватній компанії управителю теплоелектростанції 1 051 000 гривень. Ще майже 2 мільйони виділять з обласного бюджету. Буде винесено на розгляд виконавчого комітету рішення про перерахування коштів на ПП «Гарант Енерго» для того, щоб поремонтувати комунікації і привести місто до належного стану. Із цих грошей компанія управитель обіцяла погасити заборгованість по зарплаті працівникам Новороздільської ТЕЦ за червень та частково за липень. Мають дати на тижні перший транш, тільки першу половину зарплати. І туди ми будемо робити вже підготовку до запуску ТЕЦ. Не запускати, а тільки підготовку. До другий транш, туди вже там запускали ТЕЦ повністю. Щоб перевірити та підготувати мережі до опалювального сезону, потрібно кілька днів і гроші, розповідають працівники теплоелектростанції. Того року у нас було 2 сварщика, вже 2 розрахувалося, вже частина людей розрахувалася. Треба мати з чого формувати людей зміни. Тому що людей менше, але якщо би платили, може люди би і вернулися. Без тепла на Львівщині залишається і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Там проблема така ж. Компанія-управитель заборгувала зарплатню робітникам. Коли люди отримують зароблене, а жителі міста, відповідно, теплі батареї невідомо. Директор компанії-управитель говорити із журналістами відмовився. Проблеми на обох ТЕЦ почалися ще торік, коли через розслідування стосовно попередніх власників НАБУ арештувало майно підприємств. Пізніше Нацагентство з розшуку та менеджменту активів призначило приватну компанію управляти обома теплоелектростанціями. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. 11-річна дівчинка в Черкасах упала з висоти на території місцевого Довгобуду. У дитини струс головного мозку. Місцеві жителі кажуть, усе сталося, бо будівельний майданчик ніхто не охороняє. Подробиці в наступному матеріалі. Купи сміття, чагарник та величезна цегляна будівля. І це у середмісті Черкас. Буквально за кілька метрів від площі Богдана Хмельницького височіє коробка проєктного інституту. Ця недобудова у самісінькому центрі міста стоїть вже не один десяток років. І судячи з написів на стінах, це найулюбленіше місце відпочинку для черкаських підлітків. Від батьківського контролю тут можна сховатися за величезним парканом та й екстремальних розваг, схоже. Вистачає. Днями тут з 3-го поверху будівлі зірвалась 11-річна дівчинка. Від удару вона знепритомніла. На щастя, дитина відбулася з трусом мозку, подряпинами та переляком. Щоправда, поспілкуватись з нею медики нам не дозволили. Людей, які живуть та працюють поряд з Довгобудом, інцидент аж ніяк не здивував. Михайло Шитко каже, сам не раз ганяв з території недобудови підлітків. Вони проходять сюди, заходять з того боку, а там вже є ці прильоти. Забираються на кришу і там собі постійно перебувають. Після нещасного випадку прохід, яким діти пробиралися на територію будівництва, вирішили замурувати. Зранку тут працюють будівельники. Вже кілька років, як Довгобуд придбала приватна будівельна компанія. Планували звести житловий будинок, але не можуть домовитись із містом, запевняють приватники. З 2016 року вони намагаються відсудити у міської ради землю під Довгобудом. Та поки що безрезультатно. Свої провини у тому, що дитина постраждала, вони не вбачають. Повинен відповідати той власник земельної ділянки, на якому воно зараз знаходиться. Тобто в даному випадку, оскільки воно не оформлено, і ми просили для того, щоб отримати і оформити на нас. А от міськвиконком іншої думки в управлінні інспектування наголошують, будівельний майданчик компанія мала не лише огородити парканом, а й поставити охорону. Там порушення на порушення. Там санітарний стан, там жахіття. Сьогоднішнього дня приїхав інспектор, склав припис. Воно взагалі було там доступ безперешкодний. Там в заборах були дірки. Наразі його латають і закривають огорожу, щоб туди не було доступу вільного. Тепер власник має сплатити 1700 гривень штрафу за неналежне утримання території Довгобуду і унеможливити потрапляння туди сторонніх. Але містян це не заспокоює. Люди впевнені, єдиний вихід убезпечити об'єкт – це знести його або якнайшвидше добудувати. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Понад 20 тисяч людей на Харківщині можуть залишитися без повноцінної медичної допомоги. В одному із селищ стрімко менше лікарів. Люди бояться, що єдині на десяток сіл лікарню та поліклініку можуть узагалі закрити. У чому причина, дізнавалася Світлана Шекера.
Поліклініка в Ківшарівці велика, семиповерхова. Збудована у 70-х роках минулого століття, вона обслуговувала 19-тисячне селище і прилеглі села у радіусі 20 кілометрів. Та цього року, жаліються люди, доводиться їздити в райцентр за 20 кілометрів, бо у поліклініці практично не залишилося вузьких спеціалістів. Місцеві жителі кажуть, місцева влада зробила так, що лікарі розбіглися. Їх просто переводили на 0,7 ставки, на 0,5 ставки. А тим лікарям, які в міській лікарні в Куп'янську, тим давали ставку, півтори ставки, скільки батьків, скільки тобі давали. До будинку культури люди прийшли вимагати від місцевої влади повернути медиків у поліклініку і не скорочувати відділення у селищній лікарні. 176 чоловік на сьогоднішній день закрашено. Ми вишили людей неврологічних коїв, ми вишили людей терапевтичних коїв. Ківшарівці кажуть, дістатися до райцентру, особливо взимку та ще й старим людям, буде тяжко. Люди, які мають сахарний діабет, вони повинні 22 кілометри проїхати в Куп'янськ, щоб отримати ін'єкцію, вистояти в очереді, тому що у нас немає ендокринолога. У нас забрали аптеку, яка давала людям безплатний інсулін. Місцева влада проблеми не бачить. Три лікарні у сусідніх населених пунктах об'єднали. Тож на папері це один медзаклад. І дарма, що відділення розташовані в радіусі півсотні кілометрів. А працівників скоротили, щоб вистачило на всіх зарплатні. Ми вирівняли повністю бюджет. У нас в цьому році вперше за багато років немає задержки зарплат. Були сокращені адміністративний апарат і хозблок. Централізували повністю всі відділення, які круглосуточні допомоги і невідкладні допомоги. Ми їх сконцентрували на базі одної. Щоб не дати розвалити поліклініку і лікарню, люди на загальних зборах вирішили самотужки слідкувати, щоб майно медзакладів не вивозили. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. На Дніпропетровщині терміново збирають гроші на лікування 10-річного Володимира Осташка. У хлопчика рідкісний діагноз – мезенхімальна хондросаркома. Після 4 курсів хіміотерапії в одній із стамбульських клінік дитина невідкладно має пройти протонотерапію в Австрії. Лише там є необхідне медобладнання. Інакше злоякісна пухлина в голові може знову проявитися. Рахунок у 67 тисяч євро непідйомний для родини, тож вони просять про допомогу небайдужих. А кого ти рисуєш? Персонажа із ігри. Його звати Фоксі. Малювання, рідкісні прогулянки та ігри у гаджеті – це поки що єдині розваги Володі. З липня він проходить у Туреччині хіміотерапію. Мама хлопчика Олена розповідає, що навесні синові стало зле, пішли до лікарні. Медики поставили діагноз – гострий двосторонній гайморит. Та вже за місяць безрезультативного лікування на МРТ у хлопчика виявили пухлину – 47 міліметрів. Они сами, конечно, были шокированы, и врач нам сразу предупредила, что у вас времени очень мало, опухоль очень большая. Хлопчика терміново відвезли на лікування в одну із турецьких клінік. Олена розповідає, після кожного блоку хіміотерапії сил у сина стає все менше. Інколи йому навіть тяжко розмовляти та рухатися. Хімія восьмикомпонентна, вона дає дуже великі побочні ефекти, так сказати. Вона не тільки вбиває клітки ракові, але також вбиває клітки здорові. Імунітет вбиває дитину. Зараз родина Осташкових змушена екстрено збирати непідйомну для них суму – 67 тисяч євро. Стільки коштує наступний етап лікування – протонотерапія. Від неї тепер залежить життя дитини, адже хіміотерапія не дала бажаного результату. За 4 курси пухлина зменшилася лише на 30%. Основним методом лікування при цьому захворюванні є протонна терапія. Після закінчення цих 4 курсів обов'язково треба її отримати. Якщо її не зробити, то пухлина може активізуватися. Якщо це станеться, то тоді навіть протонна терапія не допоможе. Протонної установки немає ані в Україні, ані у Туреччині. Відгукнулася Австрія, яка готова прийняти хлопчика на лікування. Та де взяти таку шалену суму, батьки не знають. Я розумію, що зараз, звісно, важко. І ті, з яких допомагали, вже теж вони устали, ну, не безрозмірні можливості, теж у людей, кожного свої сім'ї. Ну, нам треба як-то теж, хотілося б попросити людей, щоб вони нам допомогли спасти нашого дитину.
Відео з сином Олена записує та відправляє друзям Вови, які дуже переживають за нього. У 126-й школі, де навчається хлопчик, провели ярмарок, щоб зібрати гроші. Долучилися і інші школи. Спасибо майже школі за ярмарок, мою честь і за допомогу. Просто як гром серед ясного неба в июлі узнали, що у дитини опухоль. І ми дуже просимо весь колектив школи допомогти мальчику, извините, будь ласка. Ну, посильними, небольшими средствами. Переказати бодай половину суми батьки мають вже за кілька найближчих тижнів. На Вовчика вдома з нетерпінням чекають його друзі. Кажуть, скучили за його жартами та спільними розвагами. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Подарувати Володимирові шанс на життя може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своєму екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Стати на заваді будівництву газопроводу «Північний потік-2» – таке першочергове завдання Сполучених Штатів. Про це заявив кандидат на посаду американського посла у Росії Джон Саліван. Він виступив на слуханнях у Комітеті із закордонних справ Сенату Конгресу США, присвячених розгляду його кандидатури. Чиновник підкреслив, Вашингтон має використати будь-яку можливість, щоб припинити прокладання газогону та зберегти надходження палива до Європи транзитом через Україну. Нагадаю, напередодні дозвіл на будівництво «Північного потоку-2» надала Данія. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію проти подальшого перебування Росії в клубі G7. Про це написав на своєму сайті член Демократичної партії Альбіо Сайрес, один із авторів документа. У відомстві наголошують, подальше перебування РФ у складі Великої сімки залежить від її поваги до територіальної цілісності інших держав. Зокрема, йдеться про повернення Криму та припинення бойових дій на сході України. Тепер цю ініціативу розгляне Палата представників повного складу. У США оприлюднили відео штурму будинку в Сирії, у якому знищили лідера ІДІЛу Абу Бакра аль-Багдаді. Кадри з безпілотника показав на брифінгу в Пентагоні очільник Центрального командування США Френк Маккензі. На них видно, як до будинку аль-Багдаді з двох сторін наближаються американські військові. Власне, момент ліквідації на відео не потрапив. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив, що лідера терористичного угруповання ІДІЛу Абу Бакра аль-Багдаді та шістьох його поплічників знищили під час операції ВМС США. Понад 60 загиблих і десятки постраждалих. На північному сході Пакистану спалахнув пасажирський поїзд. За попередніми даними, пожежа сталася через вибух газового балону, який перевозив один із пасажирів. Три вагони потяга зайнялися на повному ходу. Люди вистрибували з валізами на рейки. Урятуватися пощастило не всім. Тіла тих, хто лишився у поїзді, так сильно обгоріли, що ідентифікувати їх можна лише за зразками ДНК. У Європі триває полювання на нелегалів у холодильниках. 12 людей виявила поліція Бельгії у рефрижераторі. Правоохоронців викликав водій фури, він почув підозрілі звуки у причепі під час стоянки. Поліцейські оглянули автівку та знайшли людей, що ховалися між ящиками з овочами. Попри низьку температуру, ніхто з мігрантів не постраждав. Пізніше з'ясували, це були вихідці із Сирії та Судану. Наразі поліція з'ясовує, як вони опинились у вантажівці. Солодощі або смерть, костюмовані вечірки та страхітливі гарбузи. Сьогодні вночі Сполучені Штати святкують Хеллоуін. З цієї нагоди по усій країні влаштовують фестивалі та ярмарки. У Лос-Анджелесі облаштували алею з майстерно вирізаними гарбузами. У Нью-Йорку створили інсталяцію із 7 тисяч цих плодів. А у Вашингтоні відбувся традиційний забіг на високих підборах напередодні свята. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Гарбузова феєрія – так, один із найзнаменитіших нью-йоркських хеловінських фестивалів, великий Джек О'Лантерн Блейз, вже нарекли в американських медіа. Гостей там зустрічали безліч оригінальних ліхтариків та блискучими гарбузовими скульптурами. Над інсталяціями кілька днів працювали кращі майстри країни. 7 000 плодів пішло на їх виготовлення. Майданчиком для ярмарку вже 15 років поспіль стає історичний маєток Ван Кортленд Манор. Це дуже продумані експозиції, зокрема карусель з динозаврами, статуя свободи і планетарій. А на іншому узбережжі США, у Каліфорнії, підготовку до Хеллоуіна також перетворили у справжній арт-перформанс. Професійні художники зробили зі звичайних гарбузів справдешні твори мистецтва для виставки у містечку Ла Каньяда Флінтріч під Лос-Анджелесом. Тут і монстр Франкенштейна, і крик Едварда Мунка, і діснеївські герої. Більше 1000 символів осені, деякі вагою до 45 кілограмів, висвітлювали 1,5-кілометрову стежку. Вона пролягла поміж підсвіченими деревами в місцевому ботанічному саду. У нас є все – від монстрів до мультяшних героїв. Є знаменитості та сердитий кіт. Та майже все. Є щось для кожного і нічого надто страшного. А у Вашингтоні відбувся 33-й традиційний для передодня Хеллоуіна забіг на високих підборах. Сотні глядачів вишикувалися вздовж лінії марафону, щоб спостерігати за змаганнями екстравагантних драг-квін – чоловіків, переодягнених у жінок. Багато з них вбралися як найпримітніші учасниці світової політики – Меланія Трамп, шведська активістка Грета Тунберг і спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Хеллоуін західний світ відзначає щороку 31 жовтня – у переддень Дня усіх святих. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Цукерки або кров. Під таким гаслом відзначають Хеллоуін у Чернівецькому центрі служби крові. Для донорів там накрили святкові столи. Сьогодні їх частують не лише традиційними тістечками та солодким чаєм, а ще й запеченим гарбузом і тематичними десертами. Усе, аби привернути увагу до проблеми нестачі донорського матеріалу. Медики кажуть, щодня кров здають близько 20 людей. Цього не завжди вистачає. Тож доводиться організовувати різноманітні акції. Серед найактивніших донорів навіть планують розіграти призи. Якщо є змога і маєте бажання, це дуже потрібно людям. Хтось вам не важко, а хтось в цьому нуждається дуже, цій крові. Загалом у нас кількість донорів підвищилася істотно. Так, але я хочу сказати, що у нас і потреба в крові теж підвищилася. Тому ми стараємося от такими от акціями, такими от різними способами, да, щоб люди про нас дізналися, себе анонсувати, щоб зробити таку афішу, щоб люди знали, приходили. Не обов'язково на свята, але можна ж і це робити і в повсякденні. ЮНЕСКО додала Одесу до переліку творчих міст світу. Подію приурочили до Всесвітнього дня міст, який відзначають сьогодні. Загалом у списку 246 населених пунктів, в основі розвитку яких лежать музика, декоративно-прикладне та народне мистецтво, дизайн, кінематографія, література та гастрономія. У Японії загорівся 500-річний замок Сюрі у префектурі Окінава, внесений до спадщини ЮНЕСКО. Причина займання наразі невідома. Вогонь знищив головний зал і одну із будівель комплексу. Раніше історична споруда вже зазнавала руйнування. У роки Другої світової війни її розбомбила американська авіація. Скільки коштуватиме відновити пам'ятку архітектури нині, наразі ще не підрахували. Лососева гармата рятує популяцію цієї риби на північному заході США. В останні роки лосося там значно поменшало. Одна з причин – високі дамби на річках. Вони є суттєвою перешкодою на шляху до верхоріччя, куди ця риба вирушає на нерест. Американська компанія розробила гармату, яка стріляє лососями та допомагає їм перелетіти через греблю за лічені секунди. Система облаштована штучним інтелектом, що розпізнає зображення 18 видів риб. Тож гармату він заряджає тільки диким лососем із верхів'їв тамтешніх річок. У середині труби практично відсутня тертя. У ній лосось ковзає, як по льоду. Виникає тиск нижчий за атмосферний, що штовхає рибу вперед зі швидкістю 8 метрів за секунду. Собаки-панди. У Китаї власник кафе, щоб зацікавити відвідувачів, пофарбував 6 чау-чау під бамбукових ведмедів.
Він запевнив, використав барвник, що не шкодить чотирилапим, і наніс його лише на верхній шар хутра. Після публікації світлин собакопант у соцмережах відвідувачів у закладі значно побільшало, тішиться господар. Якось ми з моїми партнерами по бізнесу подивилися один фільм, і нам на думку спала така ідея. Є багато закладів для собак, кішок, єнотів тощо, але я думаю, що вони не креативні. Ми хотіли чогось нового. Таким видався інформаційний ранок четверга. Ми зустрінемось завтра, так само о півдні. Залишайтесь з Інтером, мої колеги готують для вас добірку найцікавіших новин цього дня. До зустрічі.